Насичений день у кандидатів у президенти. Основні теми, що порушували з виборцями, як подолати бідність, відродити вітчизняну промисловість та підтримати освітню галузь. Далі – дайджест політичних заяв. Оновлена школа для сотень учнів. У відремонтований навчальний заклад у селі Застав на Чернівецької області приїхав Олег Ляшко. Політик домігся виділення 8 мільйонів гривень держсубвенції на ремонт. Тут утеплили стіни, оновили дах та облаштували сучасний спортивний майданчик. Відновлення внутрішнього ринку, збільшення зарплат, вернути корову в село, вернути людину в село і перспективу для села. І на відміну від усіх інших, які йдуть і тільки обіцяють. От за моєю спиною, оце приклад моєї роботи. Отак повинна працювати уся влада. Так от відбудувати країну і відбудувати цю школу. Людей все забирають. Лікуватися немає, пошти немає, ФАПа немає, школи немає, нічого немає. Хто тут залишиться? Де буде Україна з таким майбутнім? Тому тільки радикальна зміна політики. Наведення порядку, наведення дисципліни, відбудова. Із великої свалки перетворить Україну в велику стройку. Україна приваблива для інвестицій. Країна впевнено піднімається у рейтингу легкості ведення бізнесу, заявив Петро Порошенко на зустрічі з громадою у Чернігівській області. Каже, це не просто цифри, це цілеспрямовані кроки у боротьбі з бідністю. Моє і наше спільне завдання – остаточно цю бідність перемогти. Саме тому нашим пріоритетом зараз буде економіка, економіка і ще раз економіка. Бо лише швидким підняттям і проривом в економіці ми з вами можемо подолати бідність. Прорив – це не просто цифри, це не просто індекси і не просто рейтинги, про які ми часто говоримо, хоча є чим пишатися. Україна за 5 років піднялася з 153-го місця в рейтингу Doing Business Світового банку на 71-е в світі. Через економічне зростання до нових соціальних стандартів, про гідні зарплати, перспективи для молоді, сучасну медицину та освіту Юлія Тимошенко говорила з представниками Федерації профспілок України. Політик пропонує знизити податковий тиск на підприємців, надати їм кредити під 3% річних та вдвічі зменшити ціну на газ. Це створить умови, аби українці не виїжджали на заробітки. Мільйон поїхали. Хто? Молодь. Люди, які мають освіту, люди, які мають конкретні професії, і люди, які вміють працювати, і люди активні, які не хочуть сидіти там, де їм некомфортно, вони поїхали. Я маю намір, отой пріоритет, який визначений новим курсом, а це освіта, виховання, освіта, наука. От наш пріоритет. Я планую забезпечити фінансово цей пріоритет, забезпечити організаційно цей пріоритет. Інвестиції та підтримка промисловості. Сергій Тарута приїхав до Дніпровського металургійного комбінату. Каже, має 10-річний план розбудови галузі. Серед головних пунктів – інноваційна модернізація та дешеві кредити на відновлення виробництва. Промисловість є сьогодні основою економіки нашої країни. І необхідно сьогодні забезпечити правильну стратегію інноваційної модернізації каждого промышленного предприятия. Есть программа развития, стратегия развития на ближайшие 10 лет, освоение, возможно, и новых видов продукции. Юлія Барвинська, телеканал «Донбас».